Податок на пластик. Німецьке місто Тюбінген першим в Україні запровадить збір за використання одноразового посуду. Його мають сплачувати магазини, кафе та ресторани швидкого харчування. Схему стягнення міська влада планує розробити вже за кілька місяців. У такий спосіб спонукати до відмови від одноразових предметів через шкідливий вплив відходів на довкілля та зміну клімату, а також залучити додаткові гроші на утилізацію сміття. Нагадаю, з 2021 року ЄС запроваджує заборону на одноразові пластикові вироби.